Шановні українці і українки, щойно я провів спеціальний селектор по ситуації в регіонах, відновлення, залучення необхідних ресурсів. Київ найскладніше. Вранці були влучання знову шахедів по об'єкту енергетики в області. Бригади зараз працюють. Робота повітряних сил по шахедах незадовільна, є перехоплювачі, багато сил задіяно, мобільні вогневі групи, F-16, є організація роботи повітряних сил повинна бути іншою. Окремо розібрали цю ситуацію з міністром оборони, висновки будуть. Говорив з нашою делегацією Умєров, Буданов, Арахамія, вони активно працюють з американською стороною, працюють з європейськими представниками щодо можливих зустрічей. І щодо пакетів підтримки. Ракети для протиповітряної оборони потрібні кожен день. Зброя потрібна кожен день. Обладнання для відновлення, для резерву потрібні кожен день. Якщо формат Давосу це забезпечить реальні результати для України, Україна буде там представлена. Нікому не потрібна пуста політика та розмови без результатів. Треба займатися ситуацією в країні. Кожен посадовець, місцева влада, всі очільники державних компаній, очільники енергетичних компаній, всі мають бути саме тут, в Україні, працювати в містах, працювати в селах, на тих територіях, де треба відновлювати і треба захищати. Тільки в Києві станом на вечір більше мільйона споживачів без електрики. Значна кількість будинків без тепла, більш ніж 4 тисячі багатоквартирних будинків. Усі сили мають бути направлені, щоб полегшити ситуацію. Урядовці повинні дати нелінійні пропозиції, які захищатимуть життя і як перебудувати роботу, як підтримати наших людей, як підтримати бізнес. Потрібна максимальна координація з бізнесом. Як перерозподілити генерацію, наявне споживання так, щоб люди могли відчути стабілізацію ситуації, які потрібні програми підтримки для людей додаткові. Треба проговорити все це детально, дати відповіді на питання, які я поставив урядовцям сьогодні. Всім. Персональна відповідальність уряду за це. Завтра я очікую конкретних, чіткий перелік дій та рішень. Кожну годину треба працювати на енергетику. Укренерго, уряд, обласна влада, місцева влада, київська влада, всі. Були доповіді по тому, що зроблено в частині громад за день по Київській області, по Дніпровщині, по Харкову, по Чернігівщині, по Сумщині, Рівному. Я вдячний тим, хто оперативно працює. Дуже складно в Запоріжжі. Весь день шахеди б'ють по місту. Доручив направити більше засобів та більше екіпажів для захисту. І є конкретні завдання для зміни логістики. Міністерство оборони цим займається. Міністр внутрішніх справ доповів по роботі пунктів підтримки, обігріву в Києві, в інших регіонах. Прикордонна служба, митниця повинні організувати максимально швидке проходження обладнання в Україну через кордон. І якщо є будь-які затримки, реагування повинно бути миттєвим. Сьогодні є кадрове рішення. Олександр Кубраков з позиції в Офісі Президента буде займатися питанням інфраструктури та відносин з громадами. Я призначив Кубракова своїм радником, в тому числі по ситуації в Києві. Я буду чекати пропозицій. Я буду залучати і надалі фахових людей з команди України, які можуть приєднатись до державної роботи. Треба, щоб всі сили зараз були для України. І так і буде. Слава Україні!